члени політичної сили «Народний фронт» зібрали гуманітарний груз. Це і теплі ковдри, і генератори, і бензопіли, і зігрівайки для того, щоб допомогти місцевим жителям, мешканцям перенести ці незгоди. Окремо хотів би сказати про те, що треба підтримувати нашу українську армію. Вона робить все можливе для того, щоб стримати ворога. І дуже влучно харківський ультрас описали те, ким є президент Російської Федерації. І такі самі його збройні сили, які обстрілюють Авдіївку з жилих кварталів Донецька. Тим самим наражаючи на небезпеку цивільне населення. Ганьба і сором російській армії. І слава українській!